Дедалі більше мігрантів останнім часом намагаються дістатися європейського узбережжя. Багато з них гине, так і не діставшись берега. Науковці з Італії вважають, що зберегти життя біженцям можна за допомогою дирижаблів. Про новий спосіб порятунку – далі. Для вчених спільного дослідницького центру на півночі Італії нині важливий день. Фахівці з радарів і датчиків, а також експерти з дирижаблів уперше випробовують розроблений тут пристрій. Це прототип дирижабля. Щоб підняти його вгору, ми використовуємо гелій, бо він легший за повітря. У випадку будь-якої проблеми, наприклад, проколу чи розірвання, він не впаде, а просто повільно приземлиться, не завдавши жодної шкоди. Дирижабель не має пілота, але нашпигований навігаційним обладнанням. Антени, радари, датчики руху, GPS – всього судно може підняти до 15 кілограмів устаткування. Зв'язок з диспетчерами через Wi-Fi. Ми випробуємо поєднання такого типу повітряного судна і новітніх датчиків, щоб отримати ефективний, надійний, дешевий і простий спосіб спостереження за морем. Так ми сподіваємося швидше виявляти і рятувати маленькі човни з мігрантами, які перетинають Середземне море. Усе устаткування для дирижабля розробили в цій лабораторії. Фахівці кажуть, що технічні завдання були надзвичайно складними. Колеги дають мені електронні схеми, і я повинен знайти спосіб встановити їх у цю коробку. Кінцевий продукт має бути компактним, добре збалансованим і добре функціонувати. Довжина експериментального дирижабля – 9 метрів, але розробники планують зменшити його, а також використовувати менш потужні датчики, але збільшити їх кількість. У такий спосіб хочуть підтримати міграційну політику Європи та врятувати більше життів. Ірина Мілошевська, новини на Першому.